Назал Бустер – ваш захист від шкідливих речовин у повітрі. Купуйте в аптеках міста. Телефонуйте 080 033 81 81. Дуже часто великі художники зображували на своїх полотнах одне й те ж саме місце багато разів поспіль вранці, вдень, ввечері, під сірими хмарами або під променями сонця. Я сам роздивлявся ці пейзажі і хочу вас запевнити, що вони різні. Бо, виявляється, уся картина залежить від найменшої зміни погоди. У студії працює Антон Поцелуєв, і у найближчі хвилини ми роздивимося синоптичну картину неділі 11 серпня. А вона досить непогана, оскільки тепло, сонячно та справжнє літо. На півдні навіть спекотно, на те він і південь. В Одесі до 33 градусів із позначкою плюс. Найпрохолодніше у Сумах не вище 23, але це виключення. Середньоденна температура по країні – плюс 27. А зараз роздивимося по регіонах. Почнемо з центральної країни. Тут добра, ясна погода без опадів. Час від часу все ж таки з'являтимуться на небосхилі легкі хмаринки, але дощів вони з собою не принесуть. Температура повітря вночі складатиметься плюс 15-16, а вдень 28-29 градусів вище нуля. У Полтаві найпрохолодніше 25 градусів тепла. На півдні країни стовпчики термометрів піднімуться від нічної прохолоди у 18 градусів до денної спеки. В Херсоні вона на рівні 29 градусів з позначкою плюс. У Сімферополі – 31, та в Одесі рекордні для цього дня 33 градуси. В регіоні переважно сонячно, опадів синоптики не прогнозують. Я цікавлюся процесом створення зображення не лише на полотні. За допомогою фото та відеоапаратури також можна зафіксувати красу природи при різних погодних умовах. До речі, 11 серпня 1926 року одна відома компанія з гучним ім'ям Kodak оголосила про роботи зі створення кольорової кіноплівки. Це був великий прорив у різнобарвний кіносвіт. І далі про погоду в Західній Україні. На відміну від інших регіонів, тут трохи дощитиме. Опади можливі вночі у Львові та Рівному. Температура повітря підійматиметься від нічних 19 до денних 28 градусів вище нуля. На півночі країни вночі 16-18 градусів. У Сумах лише 14 тепла. Та й вдень тут прохолодна температура зафіксується на рівні 23 градусів. У Чернігові та Житомирі тепліше – 28-29. В останньому прогнозуються дощі протягом доби. На сході, якщо узагальнити, тепло, сонячно, незначна хмарність та відсутність опадів. Середньоденна температура повітря – 26 градусів із позначкою «плюс». Управляти диханням тепер можливо. Назал Бустер від компанії Virl – інноваційний девайс, що полегшує носове дихання, насичує організм киснем та допомагає усунути хропіння. Virl Назал Бустер – ваш персональний помічник по диханню. І зараз докладніше про погоду у східному регіоні. У Луганській області вночі на термометрах можна буде побачити 15, а вдень 26-27 градусів вище нуля. Небосхил ясний з самого ранку. Трохи затримується, захмариться у Луганську та Алчевську, але синоптики впевнені, що опадів не очікується. На Донеччині також сонячно, температура повітря вночі 14-16 градусів із позначкою плюс. Вдень максимально 27, дощів та гроз не передбачається, отже в області триматиметься серпневе тепло. А про погоду на Дніпропетровщині хоч пісню заспівай. Ніяких опадів, вночі трохи прохолодно, 15-16 градусів вище нуля, вдень у Павлограді 27 градусів, у Кривому Розі 29, а у самому обласному центрі 28 з позначкою плюс. До того ж, сонячний ранок та легка хмарність впродовж дня, на мій погляд, найприємніші умови для вихідного. І зараз розповім щодо столиці. У Києві вночі не менш плюс 17. Вдень на порядок вище 27 градусів із позначкою плюс. Очікується зовсім незначна мінлива хмарність, а опади не прогнозуються. От такі прогнози, панове, на неділю 11 серпня. Як на мене, за погодою спостерігати цілковите мистецтво. Але нехай ваш настрій не залежить від того, яка картина за вікном. До зустрічі!
Viral Nasal Booster допоможе вам позбутися хропіння. Купуйте в аптеках міста. Телефонуйте 080 033 81 81.